Попри результати виборів, сонце так само вставатиме щодня, а США залишаться великою державою. З такими словами до американського народу звернувся нинішній президент Барак Обама. На перемогу Дональда Трампа відреагували і європейські лідери. Ми маємо зміцнити мости, які збудували через Атлантику. Європейці мають вірити, що Америка демократичні ідеали якої завжди були маяком надії у світі, і далі інвестуватиме у свої партнерські відносини з друзями і союзниками, щоб допомогти нашим громадянам зробити світ безпечнішим і кращим. Я здивований, як і багато інших людей. Я очікував, що переможе Клінтон. Ми живемо у мінливі часи. Багато хто вважає, що все залишиться так, як було раніше, але ми маємо переконати цих людей, що саме майбутнє має їх цікавить. Дональд Трамп єдиний кандидат, який протягом передвиборчої кампанії зустрічався з поляками. Ми швидко зможемо налагодити з ним зв'язок. Наступного року він має відвідати Європу у рамках кількох важливих самітів, в тому числі і НАТО. Сподіваюся, що ми спрацюємося з ним щодо багатьох питань, наприклад, стосовно безпеки та присутності американських військ у Європі.